заточено врегулювати конфлікт. Нормандська четвірка готується до паризької зустрічі. Попри оголошену зону деескалації, російська авіація знову вбиває мирних сирійців. Амазонія у вогні. Бразилія і Болівія закликають світ врятувати головні легені планети. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході попередньої доби один боєць загинув, ще троє зазнали поранень. Внаслідок ворожих обстрілів противник 13 разів порушував режим тиші. Окупанти атакували позиції українських підрозділів з гранатометів, великокаліберних кулеметів, снайперської та стрілецької зброї. Зранку ворожих атак на лінію розмежування не зафіксовано. Україна зупиняє демонтаж укріплень у Станиці Луганській, адже з боку окупованих територій бойовики жодних робіт не ведуть. Нагадаю, минулої суботи українська сторона почала розбирати фортифікаційні споруди біля зруйнованого мосту через Сіверський Донець. Оцінити ситуацію на ділянку прибули представники ОБСЄ. Зустріч лідерів Нормандської четвірки наймовірніше відбудеться у Парижі. Про це у кулуарах саміту G7 повідомила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, підготовку вже розпочали. Нагадаю, ініціював переговори у нормандському форматі президент України Володимир Зеленський. Він закликав лідерів країн четвірки терміново зібратися для збереження мирного процесу на Донбасі та узгодження наступних дій, спрямованих на остаточне врегулювання конфлікту. Востаннє Нормандська четвірка зустрічала восени 16-го року. Джастін Трюдо і Ангела Меркель закликають Україну до реформ і запевняють у подальшій підтримці. Про це канадські прем'єри і канцлер Німеччини говорили у рамках зустрічі лідерів країн G7, повідомила прес-служба глави уряду Канади. Саміт Великої Сімки триває у французькому Біарріці. Світові лідери так і не дійшли згоди з приводу повернення Росії до складу групи. Про що ще говорили, розкаже Олексій Пшемиський. Каміння, бруківка, водомети і газ. Біарріц в оточенні. Понад 10 тисяч людей вийшли на акцію протесту північніше від міста, де відбувається саміт Сімки. Протестували і з іншого боку, неподалік від кордону з Іспанією. Там до акції долучилися і жовті жилети, та вже традиційні гості самітів G7 – анархісти, антиглобалісти та марксисти. Трамп, Макрон, Трюдо чи Меркель – вони усі однаково вірні тільки великому бізнесу. Ми ж закликаємо до солідарності, боротьби з кризою довкілля, а ще покласти край гнобленню. Та от у самому Біарріці спокійно. Тут майже немає людей. Сотні машин поліції, блокпости та снайпери. Головні теми саміту G7 – єднання та рівноправ'я. Утім, за спинами тисячі правоохоронців, більше того, мільйонів своїх виборців та внутрішньополітичних проблем. Цього року лідери Великої Сімки, як ніколи, далекі від цих ідеалів. Британець Джонсон і його колега Трамп – два найбільших скептики саміту. Обидва мало вірять у майбутнє єдиної Європи та й самої Великої Сімки. Для Трампа – товаришувати з британцем. Це можливість частково замінити в торгівлі Китай. А для Джонсона – гарантії Білого Дому, козир у переговорах із ЄС. Переговори щодо торгівлі пройшли чудово. Ми укладемо величезну торгову угоду. Більшу, ніж коли-небудь мали із Великою Британією. Вони зможуть вільно плисти. Ніщо не тягнутиме їх на дно. До речі, стосовно вільного плавання, Дональде, ми б хотіли, щоб наші кораблі перевозили виноград із Нью-Йорка у Бостон. Не обійшли G7 і тему Росії. Пане президенте, чи запросите ви Путіна на зустріч Великої Сімки наступного року у США? Не знаю. Ми говорили про це, про Росію, Путіна, клімат. Це були змістовні переговори, але побачимо. Згоди в тому, як примирити Тегеран і Вашингтон, світовим лідерам поки дійти не вдалося. Звісно, ніхто з лідерів Великої Сімки не хоче, щоб Іран мав ядерну зброю. Але ми прагнемо миру і стабільності в регіоні. Але G7 – це неформальний клуб, і жодних офіційних рішень щодо спільного плану дій немає. Спільної заяви, як зазвичай, цього разу, ймовірно, не буде. Лише пообіцяли провести в понеділок прес-конференцію. Із Франції Олексій Пшемиський, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». У Дніпрі родичі загиблих, волонтери, спортсмени та чиновники пробігли милю пам'яті. Так вони долучилися до всеукраїнської акції «Шануй воїнів, біжу за героїв України». Від початку російської агресії на сході України полягло понад 500 військовослужбовців з Дніпропетровщини.
З прапором всеукраїнської акції «Шаную воїнів, біжу за героїв України» спортсмени подолали понад 5 кілометрів. Біжали ми в темпі 5 хвилин на кілометр, десь так, може, чуть швидше. Стартували ми біля танку, там теж де прапора. Це була найдовша дистанція. Далі меморіальну милю спортсмени бігли разом з родичами загиблих військових, учасниками бойових дій та волонтерами. Олексій біжить на знак пам'яті про бойового побратима Артема Скалозуба. Шановую побратима, мого товариша бойового, це молодший брат, він також служив з нами. Старший брат прийшов, молодший не видержав і також прийшов за старшим 25-ту бригаду. І був збитий літак під Луганськом, Іл-76, і Артем Скалозуб був в цьому літаку. Софія Мельник через бойові дії у 2015-му втратила чоловіка. Володимир служив у 17-й танковій бригаді. Жінка каже, досі не може змиритися зі смертю коханого. Таке не забудеться і, мабуть, прийшла за чоловіка, якби в підтримку, але дуже люблю Україну. І я хочу, щоб був мир, щоб ці втрати, щоб вони були не даремно, щоб люди пам'ятали їх. Щоб пам'ятали ім'я кожного військовослужбовця, який віддав життя за мир, на футболках учасників забігу прописані імена та прізвища. На їхню честь меморіальну милю 1600 метрів учасники подолали за лічені хвилини. Це пам'ять і це дуже важливо не тільки для тих, чиї родини ми підтримуємо, а для всіх мешканців України, бо це пам'ять про тих, хто відстоює наше мирне життя. Дніпропетровщина зазнала найбільших втрат за роки війни на Донбасі. З бойових дій додому не повернувся 561 військовослужбовець. Анастасія Старовойт, Олена Менделюк, Іван Біленко. Новини, телеканал «Інтер». Марафон «Шануй воїнів, біжу за героїв України» відбувся напередодні і в Києві. Там побувала Івана Ілліна. Біжу, щоб вшанувати. Із таким гаслом на забіг пам'яті воїнів прийшов Олег. У війні на сході країни він втратив сина. Я біг пам'ять свого сина, мого друга, мого саме найближчу мою людину. Це мій герой особистий, це мій син Олексій, який встановлював прапор на Донецькому литовищі «Кіборг Динамо». І я зі своїм сином завжди знаходиться на заході його прапор. Іменем його названа наша організація. Цьогоріч на забігу столиці зібралися понад 300 киян. Це рідні загиблих, ветерани АТО та ті, хто вшановує пам'ять українських захисників. Хочу пробігти за своїх побратимів, з якими приймав участь в АТО. Це Маслій Антон, який загинув 7 червня 2015 року. Місто Маріуполь підрив катера морської охорони 23-го загону морської охорони. Бігти, пам'ятати, що не забувати тих людей, що загинули, віддали своє життя за нашу свободу. Найкращі молоді люди, які мали свої ще багато могли зробити для держави, для суспільства, але, як кажуть, Бог забирає найкраще. Учасники долали одну із трьох дистанцій – 8, 6 або 2 кілометри. На номері кожного вказана не просто цифра, а ім'я загиблого на російсько-українській війні. До забігу долучилися і журналісти «Інтера». Буду намагатися вшанувати пам'ять загиблих 28 вересня 2014 року в Донецькому аеропорту. Деяких я знав, але спілкувався з ними. Коли знаходився там, також я хочу вшанувати пам'ять танкіста Артема Абрамовича і екіпаж його танка, який загинув трохи раніше. Одночасно забіг відбувся ще у 8 містах України. Втім, вже наступного року, кажуть організатори, масштаби планують збільшити. Слава Україні! Івана Ілліна, Василь Миновщиков, новини, телеканал «Інтер». Нічну стрілянину у столиці у поліції кваліфікували як терористичний акт. Правоохоронці запровадили спеціальні оперативні плани, розшукують нападників. Сьогодні у першій ночі невідомі поцілили з гранатомета у приміщення мостобуду на вулиці Паньківській. Ніхто не постраждав, повідомляють у столичному управлінні Нацполіції. Снаряд влучив у вікно 4-го поверху, пошкодив шибки та фасад. Відстріляний тубус гранатомета оперативники знайшли неподалік будівлі. Зараз правоохоронці опрацьовують відео з камер спостереження та вивчають шляхи підходу і відходу зловмисників. РПГ.
У Дніпрі під час затримання грабіжника поранено поліцейського. У одному з районів міста невідомий зірвав з шиї дівчини золотий ланцюжок і кинувся навтьоки. Оперативник узявся його наздоганяти. Підозрюваний відкрив вогонь і поранив правоохоронця в ногу. Однак сховатися злодію не вдалося. Його затримали у власному помешканні. За фактом замаху на життя поліцейського відкрито кримінальне провадження. В Україні зростає кількість трудових мігрантів. Нині, за офіційними даними, їх може майже 3,5 мільйони, за неофіційними – удвічі більше. У середньому працювати за кордон щодня виїжджає майже сотня людей, переважно молодь. Чому їдуть та чи планують повертатися, розкаже Жанна Дучак. Максимові лише 20. На заробітки в Польщу подався відразу після закінчення коледжу. Збирає там печериці. Тепер ось приїхав додому, уперше за 2 місяці, щоб святкувати в колі сім'ї день народження. І зразу назад. В Україні на даний момент я ще не бачу свого майбутнього. Може, це з часом. Надіємося, що рік-два і будуть якісь зміни. На даний момент змін ніяких немає і зарплати я заробити не можу для того, щоб потримати себе на місці. Потенційна трудова іммігрантка і 25-літня Яна. Я працювала в банку, я працювала на підприємстві. Якось не вистачає. На підприємстві, коли я працювала, зарплата була 5 тисяч. Потім найбільша зарплата, яку я тут отримувала, 6. За кордоном за роботу в офісі Яні пообіцяла $1000. Можливість добре заробити – головна причина, чому так багато українців зважуються на трудову еміграцію, кажуть експерти. Найбільше їдуть до Польщі. Торік поляки надали нашим громадянам майже 2 мільйони робочих віз. Зараз літом трошки менше людей виїжджає, можна так сказати. Найбільше виїжджає десь так весною. Люди їдуть переважно на сезонні роботи. Виїжджають різні люди. І вік різний також. Як і молоді, так і старші. Тож потік молодих кваліфікованих кадрів навряд чи вдасться зупинити, кажуть фахівці. Навпаки, найближчим часом він може зрости. З 1 серпня у Польщі скасували податок на доходи для молодих працівників віком до 26 років. Це рішення вбиває відразу 2 зайців, зупиняє відтік власних мізків і привертає на ринок ще більше молоді з України. Молодіжі дуже багато їде. 10% 60 молоді. Дуже багато. А що молодь має тут робити? Ніхто не хоче працювати за, як то кажуть, 300-400 гривень день. Більшість – це що залишається. А в Україні вже нині відчувається кадровий голод, наголошують експерти. Дедалі більше вітчизняних компаній не можуть закрити вакансії. Тоді як лише з цього автовокзалу Івано-Франківську до Західної Європи щодня вирушають десятки автобусів із заробітчанами. Жан Тучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Поліція порушила кримінальне провадження через увал мосту у Харкові. Аварія сталася напередодні на ділянці дороги над залізницею. Провалилася частина шляхопроводу, зруйнована опора. Потерпілих немає. Міст, збудований 42 роки тому, за підсумками торішньої експертизи, до аварійних не належав. У автодорі кажуть, частина споруди могла завалитися через проїзд перевантаженого ваговозу. Переправу відновлюватимуть після чергової експертизи. До розслідування долучилася і поліція. Винуватцям загрожують до 5 років позбавлення волі. У Карпатах на горі Піп-Іван пошкодило обладнання обсерваторії на понад 500 000 гривень. Хулігани вилізли на мідний дах і зламали систему громовідведення. Бишкетників намагалися зупинити чергові рятувального посту, але вони втекли. Нині порушників розшукує поліція. Їх зафіксували камерою відеоспостереження. Обсерваторія на вершині гори Піп-Іван розташована на території Верховинського району на висоті понад 2000 метрів. Від 2012 року 2 університети – Прикарпатський національний спільно з Варшавським – розпочали її відбудову. Наразі споруда зачинена для туристів. На Херсонщині правоохоронці натрапили на сітки браконьєрів, у яких знайшли креветок та бичків на понад 1 000 000 гривень. Креветкові ятері завдовжки понад 1 кілометр ловці розставили поблизу озера Джарелгач. Заборонене знаряддя поліцейські вилучили, а весь вилов випустили у воду. Особи браконьєрів встановлюють. Також немає. У
Сирії через авіаудари урядових і російських військ загинули 9 цивільних, ще понад 20 людей поранені. Про це повідомляє турецьке державне агентство Енеболу, посилаючись на організацію цивільної оборони «Білі шоломи». Сирійський режим за підтримки Росії почав наступ на позиції повстанців у Ідлібі. Попри те, що торік цю територію домовилися перетворити на зону деескалації, де заборонені акти агресії. Нині тут живе близько 4 мільйонів мирних мешканців. Серед них сотні тисяч людей, які мігрували сюди з інших регіонів. Ізраїль та сектор Гази обмінялися авіаударами. Спочатку 3 ракети випустили з палестинської автономії по території Ізраїлю. 2 з них перехопила система протиповітряної оборони «Залізний купол». Минулося без жертв і руйнувань. У відповідь на цю атаку ізраїльські ВПС розбомбили офіс командування одного з батальйонів Хамасу на півночі сектору Гази. Окрім того, військові завдали удару по іранських формуванням у Сирії та збили кілька дронів Хізболи над Ліваном. Чергове загострення в Гонконгу. Силовики застосували проти мітингувальників вогнепальну зброю вперше від початку демонстрації у червні. У поліції пояснили, відкрили попереджувальний вогонь. Також правоохоронці спрямували на барикади активістів водомети. Усе після того, як у поліцейських почали жбурляти каміння та пляшки. Протестувальники вже 3 місяці вимагають відкликати з парламенту закон про екстрадицію правопорушників до материкового Китаю. Серед інших вимог – розширення громадських свобод і звільнення затриманих мігрантів. Бразилія залучає війська до гасіння лісових пожеж в Амазонії, а Болівія попросила міжнародної допомоги. Масштаби лиха, що охопили тропічні ліси, які науковці вважають головними легенями планети, вразили навіть лідерів Великої Сімки. Детальніше про це далі в сюжеті. Так, із плакатами і антиурядовими гаслами кілька тисяч бразилійців вийшли на набережну Ріо-де-Жанейро. Серед них – грінпісівці та представники індіанських племен. Вони закликають владу до рішучих дій на захист їхньої домівки – амазонських лісів від знищення вогнем. Ми мусимо це зупинити. Більшість територій Бразилії вже була сплюндрована, а тепер руйнування просувається вглиб Амазонії і зрештою спустошить її. Ми не можемо цього допустити, бо постраждає вся планета. Наслідки відчує увесь світ. Це наша декларація любові до природи. Ми маємо зберегти природу, бо це врятує наше життя. Небувалі пожежі, що останніми тижнями вирують у найбільшому в світі тропічному лісі, стали екстреною темою для обговорення на саміті G7. Лідери Сімки погодили план порятунку та вирішив якнайшвидше доправити допомогу до країн, що борються з пекельною стихією. Ініціював перемови господар саміту Еммануель Макрон. Усі одностайно погодилися негайно надати допомогу державам, що постраждали від пожеж. Ми маємо поважати суверенітет цих держав, підтримувати розвиток їхньої економіки, а також вживати заходів щодо відновлення лісових насаджень. Оскільки проблема амазонських лісів важлива для всього світу з погляду збереження біорізноманіття та боротьби з глобальним потеплінням. Про міжнародну допомогу вже попросила влада Болівії. Керманич країни навіть призупинив передвиборчу президентську кампанію, адже палає мільйон гектарів лісів. Свої оселі залишили понад мільйон місцевих жителів. До гасіння залучили 2 тисячі рятувальників та авіацію. У сусідній Бразилії долати полум'я допомагають військові. Та на думку екологів, щоб спинити вогняний наступ, тамтешньому уряду насамперед варто було б переглянути свою політику підтримки сільськогосподарського освоєння джунглів. Поза як більшість з 80 тисяч займань – наслідок випалювання лісу під ферми та підприємства. Ольга Жидецька, Анна Філь, новини телеканал Інтер. Троє людей розбилися на невеликому літаку у швейцарських Альпах. Трагедія сталася поблизу перевалу Симпліон, неподалік кордону з Італією. Борт піднявся з аеродрому в Західній Швейцарії. За 1,5 години упав і загорівся. З-під уламків витягли тіла пілота, пасажира та маленької дитини.
Легкий літак та гелікоптер зіткнулися в небі над островом Майорка. Загинули 7 людей, пілоти і пасажири. Усі, хто був на облавку. За даними іспанських ЗМІ, серед жертв двоє дітей. Уламки обох авіасуден упали на приватне подвір'я і ледь не зачепили житлові будинки. Обставини трощі з'ясовує поліція. Прем'єр країни Педро Санчес та очільник уряду Балеарійських островів висловили співчуття родинам загиблих. Влада Індонезії планує закрити для туристів острів Комодо та відселити з нього жителів. Це пов'язано з програмою збереження місцевих драконів – унікальних комодських варанів. Тамтешній національний парк – єдине місце на планеті, де найбільші сучасні ящірки мешкають у дикій природі. Разом з тим, у подальшому уряд має намір збудувати люксові курорти поряд з заповідником. Мовляв, так буде менше шкоди для довкілля. Ці плани обурюють екологів та громадськість. Якщо вони закриють острів, аби поліпшити життя варанів, це добре. Але якщо хочуть будувати чи відкрити курорти, це погана ідея. Бо туристи приїздять сюди, щоб побачити драконів і місцевий колорит. І аж ніяк не величезні споруди чи фешенебельні пляжі. Ми всі одвіку живемо тут, на цьому острові. Якщо нам накажуть виїжджати, ми не погодимося. Бо тут могили моїх пращурів, моїх батьків. Що з ними буде? Побачити двобої на списах, постріляти з лука і скуштувати наїдків для лицарів можна на щорічному фестивалі поблизу містечка Десповатс у Сербії. Його відвідують шанувальники середньовічної культури з усієї Європи. Тож, які вони – сучасні звитяжці? Розповість Анна Філь. Щосерпня фестиваль під стінами середньовічного монастиря Манасія збирає сотні шанувальників давнини. Честь, гідність, шляхетність, повага до традицій та позитивна енергетика – усе є на цьому святі. Сюди з'їжджаються шляхетні лицарі з усієї Європи. Дехто похизуватися обладунками, на якісну зброю заощаджують роками. Та головне прагнення – відчути бойовий дух справжніх поєдинків. Правила жорсткі. Гамселити суперника можна як завгодно. Головне – не зачіпати незахищених частин тіла. Тому по медичну допомогу тут звертаються часто. Молимо екіпу хитне помочі на дочі до рінга. Та зла ніхто не тримає, об'єднує учасників шана до спільного минулого. Ми віримо, що аби рухатися в майбутнє, потрібно знати своє минуле. Тому ми вивчаємо своє коріння, намагаємося поєднати історію із сьогоденням, забуваємо про давні суперечки і знайомимося з новими людьми. Подивитися на звитяжців збираються десятки тисяч глядачів. Їм теж пропонують зануритися в середньовічну атмосферу, заночувати в наметовому таборі, спробувати себе в стрільбі з лука та метанні списів. І скуштувати запашного смаженого м'яса просто з багаття. Головне на фестивалі – це можливість відчути на собі життя своїх предків, ознайомитися із середньовічними ремеслами, архітектурою. Йдеться про 13-14 століття. Таке дійство проводять лише вп'яте. Торік фестиваль тривав 2 дні, цьогоріч уже 4, адже гостей та охочих узяти участь чимало. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Лондоні вирує 53-й карнавал Нотінг-Гілі. Це свято карибської культури, найбільше в Європі та друге за розмахом після знаменитого карнавалу у Ріо-де-Жанейро. За словами організаторів, такий захід – спосіб міжнаціонального єднання та подолання соціальних бар'єрів у суспільстві. Окрім того, феєричне дійство – ще й яскрава принада для туристів, адже дводенний фестиваль приваблює місто близько 1 мільйона гостей. А до бюджету британської столиці гуляння мають принести понад 100 мільйонів фунтів. У Токіо вже готуються до літньої олімпіади 2020. Перевіряли систему громадського транспорту, автобуси, які перевозитимуть тисячі атлетів зі спортивних баз до стадіонів. Щоб уникнути заторів і вкластися у графік, у деяких частинах мегаполіса перекрили рух транспорту. Нагадаю, Олімпійські ігри в японській столиці триватимуть з 24 липня по 9 серпня наступного року. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам початку тижня. Побачимось завтра.